Цьогоріч Хусту виповнилося 933. Традиційно перша столиця Карпатської України у другу неділю травня відзначає День міста. У довоєнний та доковідний період Хуст відзначав свій день народження з розмахом. Проте останнім часом через події в Україні гучні святкування замінили на скромні. На превеликий жаль, останні три роки – це 21-й рік ковідний, 22-й – початок війни і 23-й рік продовження війни. Три роки поспіль ми не проводимо великих масових заходів по святкуванню Дня міста Хуста. Ми проводимо локальні заходи до святкування Дня міста Хуста. Друга неділя травня місяця. До Дня міста у Хусті провели ряд спортивних заходів. Навколо подій об'єднали молодь та старше покоління. Хустяни разом зустріли свято. Проте не за пасивним відпочинком, а за активним. По жіночому футболу приймали участь це всеукраїнські рівня команди, дівчат до 15 років. Дуже був гарний футбол, продемонстрували хороші спортивні показники. І команда з Кривого Рогу Запоріжжя стали чемпіонами, приймали участь Вінниця, Новоград-Волинськ, Закарпаття. Але це дуже радує, що дівчата так активно включилися в цей час військові для такого виду спорту. Також проведено надзвичайно серйозний боксерський турнір у нас у місті Хусті, також приурочений до Дня міста Хуста. Боксерський турнір, змагання з настільного тенісу, а також футбол серед жінок та чоловіків. Хустяни відзначили День міста активно та здорово. У контексті проведення до Дня міста, це ми провели за три роки, ми не проводили. Зараз ми провели «Сокіл Джура» у парку відпочинку, де з кожної школи були руї, де хлопчики і дівчатка отримували військову підготовку. Приємно, що долучилися військові наші, долучилися наші пограничники, продемонстрували центр комплектування, збірка-розбірка автоматів, показали всю зброю. І для хлопців це дуже потужно, і це потрібно робити нам щоденно, тому що держава тільки та буде сильна і непереможна, в якій буде підростаюче покоління дітки, вишкіл військовий вчити. Проте місто творять невизначні місця, а люди, які у ньому проживають. Кажуть, що люблять рідне місто саме через хустян, що тут живуть. Ми можемо побажати те, що наш город – це дуже файний город, і можемо сказати, що, наприклад, наші вулиці, наші парки – це дуже файні парки, вулиці, і я дуже хочу гуляти кожен день, тому що зараз файна погода, виходьте на вулицю, гуляйте. За те, що тут добрі люди, і вони можуть допомогти в нужний час. Я люблю своє Закарпаття з красотою, люди, які тут живуть, добрі, роботящі, порядні. Ну і що побажати, щоб наше місто розцвітало ще більше, було красивіше, і щоб війни не було. Побажаю здоров'я, короче, міра, щоб вони жили хорошо і не бомбило нас нічого, і всі діти були здорові, вони були щасливі і здорові місті з нами. І ми переселенці теж, вони нас приютили, дуже благодарні. Я люблю своє місто тільки за те, що я живу в ньому. І я вдячний Господу Богу, що є можливість жити в цьому місці, який з часом все стає красивіший. Дай Боже, щоб він так і далі був. От. І що ви могли побажати? Закінчення війни. Він наш рідний, зато ми його любимо. А містянам миру. Підтримую. У місті сподіваються, що наступний день народження Хуста закарпатці будуть святкувати разом з днем такої довгоочікуваної перемоги. Настане час перемоги, і ми відсвяткуємо і день перемоги, і наступний день міста дуже традиційно, потужно, і все буде добре.